А новоназначенный представитель президента в Верховной Раде Ирина Луценко сегодня на согласительном совете заявила, из-за оплаты за транспортировку и распределение голубого топлива счета увеличатся для небольшого количества потребителей, а именно для тех, кто использует газ для приготовления пищи. Для остальных, тех, у кого есть газовые колонки, кто использует газ для отопления, счета не вырастут, а даже уменьшатся, спрогнозировала депутат. Для абсолютної більшості споживачів ціни на газ впадуть, зменшаться. Я говорю про спільні витрати на два рахунки – за спожитий газ і абонплату. Перше. Якщо у вас є газова плита, газова колонка, і ви використовуєте газ для опалення, ваш спільний рахунок – цих два рахунки – знизиться в середньому на 4%. Якщо у вас є газова плита і газова колонка, то загальний рахунок на спожитий газ і за абонплату не зміниться, не буде меншим, але й не зросте. І тільки якщо у вас є газова плита, ви використовуєте лічильники G1, 6, спільні витрати на газ або абонплату піднімуться в середньому на 50 гривень. Таких споживачів у нас 4%.